Це саме той вікенд, у який майже щороку ви відвідуєте Львів. І відвідуєте свою галичанську тещу. Тому що дружина львів'янка, і тут мешкає теща. Як приймає? Як чекає на зятя? У нас добрі стосунки, тому чекає у нас завжди. Це не проходить. Вона дуже чекає, а зять не з'являється, тому що він постійно на зустріч. Як теща приймає? Паче пироги, вареники ліпить. Я завжди розраховую більше на себе, там не хочу створити ніяких проблем, тому ми більше ходимо. Тут дуже багато цікавих є місць, які ми знаємо, що по 20 років. От, коли ми познайомилися. Тому не стільки розраховуємо на те, що скільки самі проводимо час у Львові. Я так розумію, що у вас у Львові є романтичні місця, де ви зустрічалися, де були... Лишилися? Ресторани, де ви призначали побачення. Було і таке. Да, не відмовляюся. Було дуже давно. Дзига є. З минулих наших інтерв'ю відомо, що ви мешкаєте у Великій Британії, у Лондоні, де ви є театральним режисером. Зараз, враховуючи дуже хитку ситуацію у Великій Британії через теракти, чи не думаєте ви поєднати родину нарешті, повернутися в Україну? Не можна сказати, що ми вже поєднали родину, і не через теракти, а по сімейним обставинам. Так що так, я вже фактично починаю діяльність в Києві. Так що в мене є вже певні творчі плани, і ми більше вже тепер знаходимося тут, у Києві. Тобто ви переїхали всією родиною? Чи діти все ще навчаються? Ну, один ще навчається. Звичайно, я буду там навчатися, тому що треба закінчити школу. Але ми втрьох живемо зараз разом, слава Богу. Що змусило переїхати з Великої Британії? Все ж таки посада чоловіка і те, що чоловіку весь час нарікали, що як так, міністр фінансів і його дружина мешкає у Великій Британії. Зрозуміли, що чоловіка так надовго лишати не можна. Сім'я. Та зобов'язання дружини, та взяли верх. Який був цей великий переїзд родини з Великої Британії до України? Потрібно було школу малечі знайти, ну і все решта. Все було нормально, все було гладко. Не перший раз, тому все нормально. Зараз, враховуючи те, що ви переїхали до Києва, доведеться чоловікові вам шукати роботу. Я вже починаю, можна сказати, нову роботу. Ми зараз в процесі оформлення з мистецьким арсеналом. Можу це ще зарано анонсувати, але ми зараз працюємо над новою концепцією створення там театрального простору. І я буду куратором цього проєкту на півставки.